Команда Червоного Хреста продовжує активно працювати і допомагати. Черкаська ОВА, Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України та благодійна організація Canadian Red Cross плідно співпрацюють, повідомляє представниця обласної організації Червоного Хреста Юлія Холодна. Вони намагаються покращити умови проживання ВПО в прихистках, укомплектувати їх необхідним обладнанням, задовольнити базові потреби, надати медичну допомогу людям. Разом з комунікаційними групами представники Товариства Червоного Хреста відвідали і прихистки на території Сміли та провели разом з командами системну видачу допомоги для ВПО, що зареєстровані у Смілянській громаді. Велика вдячність представникам обласної організації Червоного Хреста за дієву допомогу і співпрацю.